24 лютого, 4 ранку, судний день для України. Російський агресор оголосив нашій державі. І одразу почали бомбити міста України. Харків, Суми, Чернігів, Луцьк, Івано-Франківськ. Противник гатив по наших військових складах та аеродромах. І не тільки. Протягом доби Збройні сили України дають відсіч ворогу майже по всій ділянці кордону. У нічному відеозверненні президент Володимир Зеленський заявив, що внаслідок нової російської агресії попередньо загинули 137 українців, 316 людей поранено. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя за Україну. Я вдячний усім. Усім, хто рятує людей саме зараз і допомагає зберегти порядок в державі. Ворог наносить удари не тільки по військовим, не тільки по військовим об'єктам, як заявляє, але й по цивільним. Вони вбивають людей і перетворюють мирні міста на військові мішені. Це підло і ніколи не буде пробачено. Героїчно у боротьбі за Зміїний острів загинуло 13 прикордонників. Їм пропонували здатися. У відповідь почули. Русський корабель, повторяю, предлагаю складити оружие, здатися, іначе по вам буде понесен удар. Как будет для меня прием? Ну все. Я тоже. На всякий случай. Українські ЗСУ героїчно відстоюють міста України. Чимало країн виступили у підтримку нашої держави. Це щонайменше 48 держав та 5 міжнародних організацій. Лідери країн Євросоюзу погодили новий пакет санкцій проти Росії після початку нового воєнного вторгнення на територію України. Обмеження торкнуться російської енергетики, транспорту, товарів подвійного призначення, деяких візових питань, повідомила Європейська Рада увечері 24 лютого. Президент Зеленський просить Європу жорстких мір. Далі – звернення. Хто готовий дати Україні гарантію вступу до НАТО. Чесно, всі бояться. Сьогодні ми чули з Москви, що вони таки хочуть говорити, про нейтральний статус України. Я кажу усім партнерам нашої держави, зараз важливий момент, вирішується доля нашої країни. Я запитую в них, чи ви з нами? Вони відповідають, що з нами, але нас із собою в альянс вони брати не готові. Я запитав сьогодні у 27 лідерів Європи, чи буде Україна в НАТО. Запитав прямо. Всі бояться, не відповідають, а ми не боїмось. Ми не боїмось нічого, не боїмось. Захищаючи нашу державу, ми не боїмось Росії, ми не боїмось говорити з Росією, ми не боїмось говорити про все, про гарантії безпеки для нашої держави, не боїмось говорити про нейтральний статус. Ми ж зараз не в НАТО, але які при цьому у нас будуть гарантії? І найголовніше, які конкретно країни нам їх дадуть? Розмовляти про закінчення цього вторгнення потрібно. Про закінчення цієї війни потрібно. Але зараз доля країни повністю залежить від нашої армії. Сотні людей вийшли на протести у підтримку України у різних містах Європи. Це, приміром, Чехія. І варто сподіватись, що жорстка реакція буде. Україна вистоїть. Слава Україні!